Добрый вечер, Славутич. Сегодня у нас интересный гость. Я думаю, что вы ее знаете. Начальник отдела испытаний ЖКГ нашего выконкома Алена Болдырева. А тема, с которой мы будем разговаривать, или на которой мы будем общаться, это сессия, которая состоялась совсем недавно. Это было в понедельник. И там подводили отчет работы тымчасовой контрольной комиссии по вопросу вывоза мусора. Причем этот вопрос рассматривался на сессии более 4 часов. А решение принимали не то, что предложила комиссия. Алена, а какое решение принято? Так, дійсно, 27 вересня на засіданні Славутицької міської ради, після заслуховування інформації від членів тимчасової контрольної комісії надання послуг з поводження з побутовими відходами, було прийнято рішення, інформацію надану членами тимчасової контрольної комісії прийняти до відома та доручити виконавчому комітету Славутицької міської ради забезпечити організацію роботи з визначення норм надання послуг з вивезення побутових відходів за прискореним методом, відповідно до чинного законодавства, із залученням депутатів Славутицької міської ради, представників постійно діючої громадської комісії з тарифної політики за згодою та уповноважених осіб співвласників багатоквартирних будинків на право представляти інтереси співвласників в органах місцевого самоврядування. Також провести перегляд діючих тарифів, розрахунків цих тарифів, організувати роботу по проведенню перерахунку розміру плати для споживачів за результатами виконання двох перших пунктів. З повним текстом рішення, прийнятого на засіданні 27 вересня, можна ознайомитися в газеті «Славутич.Інфо». В сьогоднішньому номері вже вийшов повний текст даного рішення, прийнятого на сесії. Я так понимаю, будет рабочая группа уже буквально со следующей недели работать достаточно плотно над этим вопросом. Так, наразі виконавчим комітетом збирається інформація щодо учасників робочої групи, яка буде створена відповідним розпорядженням міського голови. Після створення, формування складу та створення цієї робочої групи на наступному тижні вже планується перше засідання, яке буде організаційне, прийняті рішення щодо проведення самих замірів, оформлення всіх документів необхідних для проведення цих замірів. І основна робота цієї комісії, от наскільки я слухав внимательно фінал нашої сесії, це буде в тому, що ви повинні провести експериментальний, або як там у вас, ускореним методом провести заміри. Що таке ускорений метод? Порядком проведення вимірювання норм накопичення побутових відходів, встановлених законодавством, є два варіанти проведення цих замірів. Кожного сезону року, тобто зима, весна, літо та осінь, протягом одного тижня на частині території житлової забудови, або прискореним методом, коли обирається один з сезонів, протягом 7 днів проводяться заміри норм накопичення, фактичні заміри, які є в контейнерах для збору побутових відходів, приміняються коефіцієнти сезонності і виходимо на середньорічну норму утворення побутових відходів. А що таке коефіцієнт сезонності? Тобто в різні сезони мусор то більше, то менше? Так, законодавчо також цим же порядком визначено, що кожного, якщо використовуємо прискорений метод, то кожного сезону приміняються різні коефіцієнти утворення даних відходів. А коли більше мусора вибрасують звичайно? За коефіцієнтами восени найбільший коефіцієнт. Тобто зараз заміри от сьогоднішні, вони будуть давати якби, ну, самі максимальні результати. Тобто от якщо ви получите заміри якогось определеного там, я не знаю, там там полтора, там два или чего-то, еще каких-то единиц, я не говорю о кубах, кстати говоря, вот потому что мы не знаем, какие, что приведут к замеру, то это будет фактически максимальный вывоз, да? Так, потім за розрахунками, відповідно до порядку, будуть примінені коефіцієнти зимові, весняні та літні для того, щоб визначити середньорічну. А вывоз мусора вот проходит по середньому тарифу или вот весной он один, летом другой, осенью третий? Ні, встановлюються норми, це середні норми, да, за річними показниками. Спасибо большое за эту информацию. Я думаю, что, ну, как бы говорить сейчас о том, какие будут тарифы, и вообще просить Алену сделать прогнозы нереально, потому что она не знает, собственно говоря, какие замеры будут проведены, точнее, что дадут замеры. Они-то, в общем-то, и лежат в основе тарифов, насколько я понимаю. То есть вот эти замеры, ну, это 70%, они влияют вот, объем, на объем тарифа. Так, норма накопичення впливає в першу чергу на обсяги вивезення. Тобто при формуванні
планових обсягів вивезення враховуються також і норми накопичення для населення, оскільки фактично замірять, скільки побутових відходів населення виробляє, це дуже затратно і неможливо майже. Тому, враховуючи ці норми, встановлені рішенням виконавчого комітету, формуються, виходячи з кількості населення, проживаючого в місті, формуються планові обсяги вивезення побутових відходів. От я ще задам один вопрос. Наскільки я знаю, останній замір такий був то ли в 2009, то ли в 2008, я вже точно не пам'ятаю. А чому ми не залишились на тих замірах? Я розумію, що вони явно були менше, і явно тоді і славучані менше платили. В нас рішенням виконавчого комітету при розгляді питань про встановлення тарифів ще в 2009 році були встановлені норми накопичення побутових відходів для населення. Вони були встановлені на рівні мінімальних норм, визначених правилами надання цих послуг. Складали вони 1,3 кубічних метра в рік на мешканця багатоквартирного будинку та 1,4 метра кубічних в рік на мешканця одно- та двоквартирних будинків, тобто наших котеджів. Це були мінімально рекомендовані норми. Тобто, фактично, на той час ніхто заміри не проводив, і встановлені були відповідно до законодавчих рекомендацій. В 2010 році вийшов новий порядок проведення вимірювання норм накопичення побутових відходів, в якому було зазначено, що норми встановлюються кожні 5 років. На жаль, до 2019 року, по факту до 2018, оскільки проводились заміри в 2018 році, цих замірів ніхто не робив офіційно. Я розумію, що жителі міста інтересують один вопрос, коли вони услышать окончательний приговор, тобто права комісія, не права комісія, увеличиться, уменьшиться. От робоча комісія почне працювати буквально з завтрашнього дня. От 2 місяці буде достатньо, щоб встановити ваші заміри і дати якісь перші результати, октябрь-ноябрь. Планується на наступному тижні, я вже казала, провести засідання робочої групи установче, яке буде визначати, яким чином ми будемо далі працювати, оформимо всі документи та почнемо заміри. Для проведення замірів фактичних треба 7 днів, тобто тиждень. І кожен день подряд, виходить. Кожного дня. І по факту проведених замірів оформлюються документально всі протоколи, всі розрахунки оформлюються. Ми можемо вже повідомити славутичанам, скільки за результатами проведення замірів ми будемо мати норми. Після того, як будуть у нас визначені вже норми за цим сезоном, ми розпочнемо приводити тариф в відповідність до цих норм, на виконання також цього рішення, оскільки враховуючи норми та перегляд складових тарифу, який був встановлений у 2020 році, проаналізувавши інформацію, відображену у звіті тимчасової комісії, будемо виходити на перерахунок самого тарифу. Він буде більше чи менше, ви сказати чесно? На сьогодні це дуже складно сказати, так. То есть, если мы назначим с вами встречу следующую, скажем, в конце ноября, то мы получим полный результат совмещения и проверки комиссии, и ваших проверок по ускоренному методу вычисления, сколько вывозят мусора. Мы будем сподеваться на это. Дякую вам за информацию. Еще раз спасибо большое. Это была информация из первых уст, так называемая от Алены Болдырева, человека, который знает, что происходит в нашем жилищно-коммунальном господарстве и с вывозом мусора тоже. Спасибо.